Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні розпаковка з аукціону Eolid. Ось така ось прийшла мені коробка. Зараз ми разом з вами відкриємо. На хвилину час, на пару секунд прервемося. Для вас буде це секунда, для мене пару хвилин. І я її звільну від цієї обертки, щоб вам більше показати, що ж там. І так, мої друзі, розпакував. Зняв, в принципі, всю обшивку, скотч весь, і зараз разом з вами дивимося, що у нас тут прийшло. Так, у нас тут вітає така книжка, політичний словарь, книжка у нас якого року хоча б. Ага. Книжка у нас 1940 року, під час війни випускалась. Ось така пропитання зі сторон соєдняється. Коротше, фухло. Це мене не дуже цікавило. Далі у нас тут історія карт. Краткий курс історії СССР. 37-й год. Щось тут всередині, потім подивимось. Тож книжка, тут теж щось всередині. А, серйозні карти. Всяка всячина, в принципі, теж на мене ці книжки не дуже цікавили. Але вам зараз покажемо, що у нас тут є. Так, що у нас в пакетику? Дітельство рождення, воно дуже старе. От. Ноябрь, місяць, 37-й год. Тобто мені дуже нам цікавить. Ось що у нас ще тут якийсь також папірчик. Так. Похвальна грамота. Білянський середній школи. Який рік у нас тут? 41-й рік, воєнний час, така храма. Так, в принципі, мене більше що цікавить, як ви знаєте, листівки. Книжка. Книжка макулатура, вопроси ленінізму. Кстати, його. Який у нас тут рік? 33-й рік. Сорочинська школа, бібліотеки. Така ось макулатура. І тут куча різних листів. Зараз ми їх вже приберемо, приберемось на пару хвилин. Так, мої друзі, у нас тут до вашої уваги листівки. Так, з праздником, з 8 марта, різні листівки. Якщо більш вас буде цікавити, ось чисті. Ось. Мабуть, буде так цікавити, зняти більш детальніший огляд. Так що пишіть в коментарях, знімемо. А зараз вам бігло покажемо, що у нас тут є цікаве. Є такий загіз цікавенький. Поштова карта, цікавість, це більш такий старіша. Севастополь. Ось. 88 рік. Перев'язана роща, так, є. Ага, є ось такі ось листівки цікаві, і такі. Ну, я ж кажу, є дуже цікавий. Ага. Так, у мене продались, ну, я так быстренько вже бігло, бо відео тут треба зробити з огляду, дуже стисли. Цікаво. Ось, ну, бачу ці листівки. Герої января 61-го року. Ці листівки такі дуже доволі такі цікаві. Потім більш так передивимось. Ага.
ці і деталі. Так, що якщо буде вас щось цікавити, щоб зняти більш таки менш огляд, так що пишіть. Будемо дивитися. Фотографії різні, такі застівки. Ну що ж, на цьому наш огляд, швиденький огляд посилки з аукціону Біоліті завершується. Кому сподобалось, ставте подобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Прошу всіх підписатися. Ну, мабуть, зніму відео з даними листівками. Це більш сучасні, під 3000 рублів, бачу, дуже є деякі. Ось. Ну все. Всім дякую за увагу. До побачення.